Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Ми також відзначаємо вагомою, скажімо так, зміною на західних наших рубежах і кордонах. Розблокували такий кордон польські фермери. Вчора останній пункт пропуску на польсько-українському кордоні був розблокований. Це своєрідне привітання з боку Польщі нашим прикордонникам. Я думаю, легше стало всім, хоча це не найнапруженіша ділянка нашого кордону. Але останніми місяцями, як ми знаємо, і там було неспокійно, оскільки блокували ключові пункти пропуску. Все це позначалося на нашій економіці і на міждержавних стосунках між Польщею та Україною. Вчора останній пункт пропуску Рава-Руська-Гребенне було розблоковано, як повідомляє наша Державна прикордонна служба України. Польські фермери вирішили перестати блокувати рух вантажівок у двох напрямках, і тепер він здійснюється у звичайному режимі, як повідомляють наші прикордонники. Отже, вчора о 10-й ранку за київським часом польські фермери припинили дії із блокування руху вантажного транспорту перед пунктом пропуску Гребенне-Рава-Руська. Як повідомляють наші прикордонники, вони також кажуть, що на в'їзд до Польщі безпосередньо на територію Польщі не пропускатимуть і далі вантажівки, які переміщують зернові культури. Цей вантаж може рухатися територією Польщі лише транзитом. Тобто, якщо є відповідні документи, що це транзитний товар, вантаж, то такі вантажівки будуть пропускати. Ну, це вже велике зрушення, адже раніше взагалі не пропускали навіть на транзит, і навіть потяги блокували. Ми знаємо, з вагонів висипали зерно. Все це набувало доволі таких вульгарних і неприпустимих абсолютно форм, як це назвали, протестом із польського боку. Скажімо так, отже, зараз, як повідомляють наші прикордонники, з боку Польщі, з боку суміжної держави, накопичення вантажівок не спостерігається. На виїзд з України ваговози, фури рухаються за електронною чергою, ну і просять водіїв, перевізників врахувати цю інформацію під час планування міжнародних перевезень, додали у Державній прикордонній службі України. Тим часом із Польщі, з боку політиків, Польщі тепер вже опозиційних, консервативних політиків, з боку, зокрема, Ярослава Качинського, лідера партії «Право і справедливість», лунали учора заяви про те, що відкриття кордону на імпорт з України знищить сільське господарство Польщі. Не нові заяви. ПіС давно взяв курс на таку риторику стосовно протистояння, власне кажучи, українським аграріям, українському експорту зерна в Європу і в Польщу, зокрема. Ну і Качинський вчора відзначився на своєму програмному виступі, вже фактично на з'їзді його партії перед виборами до Європарламенту, заявами про те, що прийняття так званого зеленого курсу із Брюсселя і відкриття кордонів для українського імпорту призведе до знищення сільського господарства Польщі. Ну, риторика, звичайно, має мало спільного із реальністю, однак це стало загальним місцем фактично у риториці, скажімо так, польської опозиції. Це не лише ПіС, але й Конфедерація, яка ще жорсткішу позицію займає щодо стосунків з Україною якраз аграрній промисловості, в сільському господарстві. Ну і також під час свого виступу Качинський заявив, що його політична сила відкидає імміграційний пакт Європейського Союзу, виступає проти будь-яких змін в угоді про Євросоюз, що загрожує Польщі втратою суверенітету. За словами Ярослава Качинського, його партія буде виступати і проти прийняття Варшавою європейської валюти. Євро. Польща зберігає свою валюту, як ми знаємо, оскільки євро, за його словами Качинського, посилює лише сильні економіки, наприклад, Німеччини, але послаблює всіх інших, зокрема і Польщу. Невже Качинський при цьому визнає, що в Польщі слабка економіка зараз? Ну і відреагував на виступ Качинського його політичний супротивник, глава польського уряду Дональд Туск. Він у соцмережі X, відомій як Twitter, що також зазначив, що у виступі лідера ПіСу немає нічого смішного, бо почали це, звичайно, висміювати так опоненти ПіСу, так і виборці, які голосували за платформу обивательську, за самого Туска.
Каже, нічого смішного в цьому немає. Наступного дня після виборів до Європарламенту Качинський разом із пропутінськими партіями, так Туск заявив, розпочне знищувати ЄС. Качинський разом з пропутінськими партіями розпочне знищувати Європейський Союз, заявив Туск. Як повідомлялося, вибори до Європарламенту в Польщі відбудуться 9 червня, і от, відповідно, вже розігрівають ситуацію представники різних політичних сил, зокрема в Польщі, перед цими виборами. Нагадаю, що право і справедливість, або право і закон, закон і справедливість, вірніше, назва цієї партії розшифровується консервативною польською, яка була при владі дуже тривалий час в Польщі. Вони останні парламентські вибори до Сейму у Польщі восени фактично програли своїм політичним опонентам, і платформа Обивательська з двома іншими партіями, Лівицею і Третім шляхом, Третьою дорогою, зуміли сформувати там коаліцію, і уряд, відповідно, фактично відсунувши піс від влади. До цієї влади Качинський та його колеги звикли. Вже фактично все ще залишається в Польщі президент від цієї політичної сили Анджей Дуда. Однак повнота влади виконавчої в уряді належить тепер уже Туску та іншим політичним силам. Тож політична боротьба в Польщі триває, і, як ми бачимо, в риториці якраз різних політичних сил далі звучить тематика українського зерна, українського агроекспорту, але на тлі от таких заяв все-таки уряду Туска спільно з українським урядом в діалозі вдалося дещо, скажімо так, знизити градус напруги, протистояння, конфлікту на українському кордоні і досягти розблокування пунктів пропуску. Що важливо, цей результат після дійсно багатьох місяців блокувань, конфліктів, звинувачень взаємних, вдалося таки його досягти. І тут варто, напевно, і польським нашим сусідам, і з уряду представникам Кабінету Туска теж подякувати за те, що дійсно здоровий глузд таки переміг, звичайно, із великим запізненням. Хотілося б це сталося раніше, але переміг, і кордон вдається розблоковувати.